Якщо збираються люди на тусовку якусь, то п'ють там ну, типа, до посиніння, і за допами біжить людина, яка найтверезіша зі всіх. Ну і так сталося, що після 12.00 з гуртожитка не випускали, а це ще були часи, коли можна було тусити не до 11-ї години вечора, а типу ти можеш хоч до ранку. І в якийсь прекрасний момент ми розуміємо, що найтверезіший із нас це мій сусід ресул. І такий кажемо, слухай, ти зганяй за цим? Рисул? Ага. Фарі, Кримський рису. татарин був. Ага. Кажем, слухай, зганяй за цим, за, за горілкою. Ресул, да, без бе. А, був нюанс. З гуртожитка вийти не можна вже після 12.00. А з вікна можна. Да. Але там був нюанс. Ти маєш вийти на балкон. В балконі була дірка. Ну, дірка ця, типу, це Пожежники. пожежний люк. Та. І ти з пожежного люку, а це другий поверх. Звисаєш так руками і стрибаєш вниз. Щоб залізти наверх, ми кидали простирадло. І тим простирадло зачіпаєшся, підлізаєш вже до тих град і потім вже підтягуєш. Які та, ви владиш, інженери, а не ну, тому це міг робити найтверезіший. Бо ага. типу п'яний такого не зробить. І Рисул в якийсь прекрасний момент. Він не був тверезий, він був просто найтверезіший із нас. Блять, і він коли спускався, розпоров собі отак пузо звідси сюди. І він, короче падає вниз, лежить, а це темно, ніхіра не видно. І ми так типа: бля, збіжи за ліхтариком. хтось біжить за ліхтариком, світить, а там рисул в крові, і ми такі, є. Стились вниз, так. всі, теж то, через той балкон. Ніхто не думав, що може бути то саме. Рисула під руки. І ще раз головний вхід гуртожитка забігаємо. Угу. Вахтерша сидить, така, типа, блядь, що робиться? Швидку викликають, не викликають, типа, що робить, ми такі, все нормально, все добре, зараз він оклигає, і ми просто його тако під руки. І що він, встає, він встає і біжить по горілку, так. Да?